Як це було в Донецькому аеропорті? Це ж вас вже називали кіборгами, це був березень 14-го. Так. Донецький аеропорт – це було, ну, щось, можна сказати. Тобто, незважаючи тоді, що там я був водієм, ми всі пішли піхотою. Тобто, перший заїзд наш в Донецький аеропорт, ми заїхали всі БТРами, після чого ми поняли, що це помилка, так як ми там залишили три БТРа, ну, там обстріли і тому подібне. Тобто, три БТРа згоріло в нас. І вже наступна рота, яка заїжджала нас міняти, вже їх завозили просто, і далі чисто воювала піхота. Все. Бої в Донецькому аеропорту були цікаві. Ну, знаєте, це були перші бої. Велика територія, да, тобто багато спостережних постів виставлено в кожному свій сектор. Ну і тоді, знаєте, у нас були перші випадки, коли можна було стріляти з усього. Тоді були хлопці, контрактники, мотивовані всі, знаєте. Ну, тобто, прийшла війна, і тут же, ну, якось на початку було страшно, а потім ти бачиш, воно біжить, ти стріляєш в нього, він падає, воно якось, ну, все. Потім ти просто розумієш, що це русський солдат, все. Там, навіть не русський солдат, це ДНР, це наші, вони найомники всі. Тобто, бої були дуже важкі. Ну, як ви бачили, да, що з Донецького аеропорту зробили, все працювало туди. Тобто, вони намагалися штурмувати, не вдавалося, відходили. Вони їхали на техніці, їх там знищували, да, техніку знищували, наші танки працювали тоді. Як знаєте, зараз Герой України, Адам позивний. Євген Межевикін. Да, Євген Межевикін. Тоді, я пам'ятаю, він заїжджав з нами якраз в Донецький аеропорт, коли ми заїжджали перший раз, наша бригада, наша рота, перша рота. Ми заїжджали тоді, і Євген Межевик, я не знаю, чи він їхав, вроді би він їхав на першому танку, і я їхав за ним, першим БТРом. Якби, знаєте, після поранення це було трошечки страшно. Особливо, коли повернувся ствол вліво, там муравейники так звані позиції називалися потім, на муравейниках. І там, я так зрозумів, що замітив танк піхоту противника, і танк зробив постріл, а я до танка їхав, може, метрів до 10. І я спочатку думав, що це попадання по БТР. І так раз, назад, всі цілі, і все нормально. Бах, і там дивлюся, що зі ствола, ну, знаєте, виход. Да, виход. Я такий, а, все нормально, до наводчика свого, говорю, поворачую ствол вліво, говорю, працюю він. Ще не знаю куди. Говорю, вліво просто, говорю, і стріляй туди, поняв, що іначе він працювати туди. Другий заїзд у нас в Донецький аеропорт був, мабуть, листопад місяць. Тобто на перший заїзд я попав в новий термінал, там були своєобразні, знаєте, такі бої. А на другий заїзд ми попали на вишку. Ну, яка вона там, диспетчерська вишка, так. Mm-hmm. Да. Тобто вона тоді ще стояла, вже коли ми вийшли, тоді ніби 81-ша бригада була, коли вона впала. Да. Тобто, ну, печально було. Але бої на вишки також були. Тобто, ну, плюс в тому, що в нас висота, а вони от під забором підходять, отак от всі, ну, і ми їх отак от бачили всі. Ну, да, їх прикривав танк, їх прикривала рапіра, ми вже дуже багато бачили відео там, ну, противник, який виставляв, тобто, де рапіра працювала по вишки. В основному вони працювали десь від п'ятого етажа і вище. Uh-huh. Тобто, ну, десь на третій прилітало дуже рідко, а ми всі в основному знаходилися на другому поверсі. Там такі комнати були цікаві, якісь скритні були. Ми знаходилися на другому поверсі. І на четвертому поверсі в нас були такі, знаєте, СП-шечки. І от ми їх здаліка бачили, як вони підходили за забором. І... Як в тирі. Так, да, як в тирі, можна сказати. Ну, відстань там до 200 метрів була, але бачили. Є там, знаєте, от як від термінала до цього здання, рукав такий, що називається. Mm-hmm. І ми оцей рукав вибігали і постійно там. Знаєте, хлопці молоді, знаєте, азартні. Командир взводу нами тоді був Саїд. Там треба попрацювати, там така бочка железна, здорова. І вони з тої бочки десь під землі вилазили, з тої бочки потім вилазили. Ну, не знаю. Ну, як ви бачите, давно як щурі десь знаходять постійно. І ми оце там два чоловіка або три по пару одноразок взяли, я вибігаю там раз по тій бочці. Зразу за мною слідуючий, зразу слідуючий. Десь після п'ятого-шостого вистріла вже включався снайпер. Вже все, вже ми бігати не могли. Прям як комп'ютерні гри. У Донецькому аеропорті було вже тоді розуміння про те, що буде аж така велика війна, як зараз? Ні, мабуть, не було. Ми думали, що зараз все відіб'ємо назад і все. Але тоді ніхто не думав, що воно так от заморозиться все. Чого, мабуть, зараз і бояться, щоб так не заморозилось, як тоді в 14-му році, да, заморозилось і все. А потім раз, і через 8 років, що в нас вийшло, бажаю здоров'я, вони до нас приїхали. Так само, мабуть, і зараз наша держава, да, президент, там, Верховний Головнокомандувач, всі розуміють про це і бояться так само замуражувати, тому що, ну, ще заморозимо, да, і далі що? 3, 5, 10 років скільки. Тобто те буде, що ми зараз заморозимо, переложимо, як я й казав на початку, на спини наших дітей. Тобто, ну, не потрібно заморажувати цю війну. І тоді не було такого поняття. Ми воювали все, просто воювали, мабуть, ж крише на азарті, дуже багато було добровольців, і воно якось... Не, мабуть, не відбили за того, що не було в нас цього, знаєте, от як зараз допомога іноземних партнерів. Аби тоді нам дали цю допомогу, ну, я думаю, і Крим би забрали, все було б. А тепер?
Тепер... Забере? Вірите в перемогу? Не скажу. Ну, я, мабуть, стримаюсь. Ну, мабуть. Але ж ти кажеш, що боїшся заморозки, не хочеш її. Не хочу, тому будемо стояти до кінця. Я буду робити все, що від мене залежить на моєму рівні, по максимуму. От, поки, як то кажуть, поки б'ється серце.